розпорядники. Всі органи державної влади та місцевого самоврядування зобов'язані звітувати про свою діяльність. Для цього існує єдиний веб-портал відкритих даних. Цей веб-портал було створено для того, щоб кожен із розпорядників міг туди внести, зареєструватися там, по-перше, і, по-друге, вносити туди всю інформацію про свою діяльність. Рішення, вагомі там, бюджетні кошти, як розподіляються, куди вони витрачаються, для того, щоб кожен громадянин, у тому числі представники засобів масової інформації, могли, відповідно, цю інформацію знайомитись без пошуку на якихось там сайтах, без надання якихось там письмових чи усних запитів і так далі. У червні 2019 року представники секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області здійснили вибірковий моніторинг веб-порталу, виявили порушників. Ми встановили 9 розпорядників інформації, які 8 з яких взагалі не були зареєстровані, а один з яких Южноукраїнська міська рада були зареєстровані, але тільки розмістили там 3 набори даних, 3 інформації, які взагалі-то не відносилися до необхідного переліку. Тобто те, що їм захотілося, те вони розмістили. За результатами всеукраїнського моніторингу, станом на 8 серпня 2019 року на єдиному порталі відкритих даних зареєструвалося 41% розпорядників інформації. Повноважні особи контактують з посадовцями, на порушників складають адміністративні протоколи. Хочу звернути увагу, що більшість цих розпорядників пішли на зустріч нам, тобто вони зрозуміли, що вони певним чином порушили законодавство, одразу зареєструвалися на цьому сайті, почали активно викладати всі необхідні набори даних. Але деякі з наших розпорядників, які ми моніторили, або взагалі проігнорували наші вимоги, або дійсно вирішили, що адміністративний протокол про правопорушення – це не так же ж страшно, ми не будемо публікувати, або, можливо, публікуємо колись тоді, коли невідомо. За результатами такого моніторингу нам було вручено 4 протоколи про адмінправопорушення. Це відносно посадової особи Михайлівської сільської ради об'єднаної територіальної громади, відносно посадової особи Новоодеської міської ради та відносно посадової особи Чорноморської сільської ради, також об'єднаної територіальної громади. За словами регіональної представниці Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Світлани Одінцової, осіб, які порушують статтю закону України про доступ до публічної інформації, можна притягнути не тільки до адміністративної, а й до дисциплінарної та кримінальної відповідальності. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.